Чому? Церква, чому ти погоджуєшся з півправдою? Чому? Чому? Багато чому буде стояти перед вами після сьогоднішньої навіть проповіді? Воно стоїть і переді мною, тому що я бачу, як люди використовують Слово Боже там, де воно діяти не буде. Вони використовують слово і кажуть, ну так же ж написано. Але воно написано зовсім для іншого, для рішення інших питань. І якщо ви молитеся, Господи, змилуйся і зціли, ви не отримуєте відповіді, тому що молитва це неправильно. Хоча ви наполовину говорите правильно і правильно перша частина, Господи, друга частина неправильна, хоча вона, здається, взята з Євангелії. Тому що Бог вже зцілив. І так у всьому. Чому я взявся за зцілення? Тому що найлегше пояснити людям, щоб вони нарешті зачепилися за це і почали що? Іти? Відкидаючи оцю полунеправду, а правду залишаючи. Бо по-іншому. Ви ніколи не почуєте голос Божий. Ви ніколи не почуєте Ісуса.